Вітаю, Одещина. Сьогодні противник знову наніс ракетний удар по мосту через Дністровський лиман. Ведуться відновлювальні роботи. Експлуатація мосту зупинена. Ворог не полишає своїх намагань розірвати логістичний зв'язок між районами регіону та завдати удар по індустріальній сфері нашої країни. Просто зараз російська армія несе величезні втрати на всіх напрямках. І окупантам вкрай необхідно продати власному народу бодай маленьку перемогу до 9 травня. Тому вони вдаються до постійних ракетних атак нашої області і намагаються розхитати ситуацію на кордонах. Але, як я і казав раніше, все, що вони тут отримують, це місце на дні поряд із крейсером «Москва». Разом до перемоги! Слава Україні!